и передать будущим поколениям. И то, что делает Шаул Александрович, его духовный потенциал, его наука, наука как жить, как отдавать людям, для нас это огромный пример. Большая честь для меня лично побывать в усадьбе Шаула Александровича. Я с семьей поехал туда год назад. Побывал в усадьбе, прикоснулся к истокам, к духовным истокам его семьи, его учения. Поверьте мне, это тот заряд, который будет держать меня и многих, кто был там и кто прикоснулся к учению Шаула Александровича всю жизнь. И нашим детям и внукам еще достанется. Нам всем очень повезло, что мы имеем счастье и честь быть в обществе Шаула Александровича, слушать его мудрые слова и стараться ими следовать. Я вас уверяю, это огромная ценность для всех нас. И то, что сказано в мой адрес, это для меня также, как вам сказать, это напутствие на то, чтобы я продолжал ту деятельность, которую я начал и в которую я верю. Шаул Александрович, огромное вам спасибо. Прошу Володимира Павловича Беха. Це виступ, шановні, чи вітання? 15 хвилин. Зараз 15, тоді... А поки будуть ставити, то я вам скажу, шановна громада освітянська, як швидко плине час. Я багатьох із вас знаю, бо бачу по обличчях, якщо ім'я не можу згадати. От. Але 10 років, виявляється, ми з вами опікуємося проблемами виховання, проблемами освіти. Я соціальний філософ, і тому те, що я хочу сказати в руслі цієї парадигми, яку ви маєте обговорювати, от, назву ситуацію, в якій ми з вами перебуваємо, це суспільство абсурду. А ви оптимісти. А що там Аманашвілі? А ви оптимісти, це означає, що ви погано інформовані песимісти. Вірити в майбутнє, вірити в людину – це, мабуть, найпотужніша віра. Я не беру релігійний аспект. І суспільство України, в всякому разі, тримається на тому, що ви і медики, скоріше за все, більше, може, там пожежні, виконуєте свою функцію в суспільстві. За це вам велика дяка. Так, готово. Отже, ви обрали найскладнішу на сьогоднішню тему. Я соціальний філософ, я оптиміст, але буду деякі речі казати для того, щоб ви, як люди, які керують виховним і навчальним процесом, орієнтувалися в макросвіті, а тоді вже локально будете це з дитинкою працювати, пам'ятаючи, що стоїть, в який світ ви її відправляєте. Коли я вчився в університеті, я був таким оптимістом, і там сімейні справи. Та посадив її, посадив його, послухав, що він сказав, послухав, що вона сказала, потім сказав, та не валяйте дурні, робіть оце, все буде нормально. А коли я женився, я зрозумів, він каже, вона каже, а ти слухаєш і нічого не розумієш. У них мова своя, у них клімат свій.
У них відносини свої, тільки вони можуть зрозуміти. І спрямувати, зробити програму для виховання. Суспільство абсурда полягає з точки зору сімейної. Я не вивчав спеціально сім'ю, є люди, які обізнані. Я тут був на одній конференції у КНЕО, ми проводили, там виступали поляки, фахівці по сім'ї, виступали наші. Вони там такі цифри, я не буду їх повторювати. От. Але брак претерпіває неймовірні метаморфози. Якщо взяти однополі браки, то це ще не крайність. Подивіться в інтернеті. То одружилася на гусаку, то одружилася на песику, то, а це ось останні дня 4, здається, на рослині, на дереві. Люди добрі, куди ми рухаємося? Добре, що українська сім'я – це основа родинних відносин, і держави маємо надію. Отже, я буду вас просити, бо там багато, я ж думав, що в мене буде 1,5 години для виступу, а 15 хвилин – це треба сказати тільки головне, будь ласка. Оце світ з одного боку. Далі. 40 конфліктів. Зараз. Сплошна кругом іде війна. Далі, будь ласка. В той же час ми з вами чітко рухаємось до планетарного єдиного планетарного світу, формується планетарний соціальний організм. Нам дитину треба готувати для життя в єдиній Європі і в планетарному світі. Не буду розшифровувати далі, будь ласка. Ми вивчали цю проблему. Це книжки, особливо, вони є на сайті. Я зараз на сайті, у мене 1,200,000 відвідувачів, то я дивлюся ці книжки, особливо по сингулярності, останнім часом почали дуже читати. Сингулярність – це перехід планетарного людства в інший стан. Будь ласка, далі. Це напрямки, по яким сьогодні перспективи людини розглядаються. Будь ласка, далі. Сьогодні Софія в Еміратах отримала громадянство. Це робот. Громадянство Софія отримала. Ви уявляєте собі, німці прийняли, визнали електронну особистість. Тобто, я хочу сказати, що передній край розвитку людини на межі, і сьогодні як біотехнічна система. Освіта в цьому випадку, вся галузь, отримує неймовірні метаморфози. Елемент освіти, образування, навчання, може відпасти самим найближчим часом. І навчально-виховний процес на перший план, і тут сім'я має відігравати основну роль, виходить виховний компонент. Причому виховний компонент, він дуже крихкий з точки зору розуміння того, як ми його сьогодні розуміємо. Дуже-дуже. Я далі розповім, і ви побачите, що сім'я є єдиною організованою ячейкою, де можна ось років до 10, до там 15 і ще щось виховувати, причому треба переводити на самовиховання, як принцип. Далі, будь ласка. Ну, це просто ілюстрація, дуже симпатична. Дивіться, що відбувається. Це з Давосу. 25-й, максимум 30-й рік, 800 мільйонів людей загублять роботу. Кожен робот сьогодні забирає десь, ну, в общем, по одним 8, по іншим 12 робочих місць. Попереду проблема виживання з точки зору участі у виробничій діяльності людини. Ви, якщо сьогодні прийшов вам першокласник і сів на робоче місце, сів у школу першокласник, відрахуйте 20 років і йому жити. В якому це році? 37-му? У мене там буде таблиця, Курцвейл, там я не хочу передавати ті відомості, що буде взагалі, в який світ виробничий він вступить. Якщо він не буде креативною людиною, в нього немає ніяких шансів. Уже деякі країни, особливо Західної Європи, призначають стипендії, ці
людям, просто що ти мешканець Фінляндії, тобі здається 1800 євро для проживання, тільки не роботи для тебе немає. Ось тобі пансіон і Швеція, і Норвегія, здається. Вже три країни офіційно призначили такі стипендії. Далі, будь ласка. Це я, яким чином розвивається еволюція. Далі, будь ласка. Це ми піднімаємось, інформаційна цивілізація, це ми сьогодні тут. І ще далі, будь ласка. Це да, пропускаємо це. О, хто цікавиться, в який світ буде вступати дитина, а я порадив вам би знайти це пропозиції Курцвейла, як і ми книжку з Юлією Володимирівною написали «На порозі сингулярності» в відповідь на оці пропозиції Курцвейла. Он говорить з старшокласниками особливо, в який світ вони вступають. Це дуже важливо, щоб у них світобачення було інше. Ми, батьки, вже відстали. Я професор, але я з своєю донькою вже розмовляю іншими мовами. А не кажу, що зі студентами. Студенти вже свою семантику мають. Я не кажу вже про ідеали. Будь ласка, це є в інтернеті, можна знайти, розписано до 99-го. Просто, тут зупиніться. До 99-го року тут прописано. Справа в тому, що він перед цим казав, а коли взяли, перевірили, що він казав, на 90% все збулось. І тоді почали слідкувати, що ж він далі там понаписував. Курцвейл. Дивіться, будь ласка, де радити батькам шукати роботу дітям? Де дітям радити, що перспективно? Подивіться, будь ласка, які галузі виходять на перший план, а які галузі гублять робочі місця? Батьки, вони традиційні, вони знають, що ось бухгалтером точно дитина заробить собі на кусок хліба. Але зараз робочі місця зовсім інші, формуються зовсім іншому. І добре, ми там перевірили, які Давос назвав, які властивості у людини, на перший план виходять протягом 5 років, ми перевірили свою навчальну програму в університеті, і ми з задоволенням, так сказати, відмітили, що слава Богу, що останній ми поставили курс «Креативне мислення», а воно стоїть на другому чи на третьому місці у цьому переліку. Креативне мислення, креативна поведінка, креативна економіка. Люди добрі, півроку міняється Android, півроку міняються інші мережеві оці речі, і потребуються нові спеціальності, яких ми з вами тут не можемо навіть второпати, що це таке, але вони ґрунтуються на трьох речах. Я просив би викладачів звернути увагу. Перше – це професійна діяльність. Біолог, хімік, вчитель і так далі, лікар – це 100% залишається, тільки технологічний бік міняється. Друге – це організація. Це менеджмент. Проблема України, проблема як держави, це нема менеджменту. Не хочу далі нічого розкривати. От. І третє, що перспективно, куди ми, ось кафедра наша туди спрямована і вам орієнтуємо дітей, це аналітична діяльність. Будь-яка. Попереду бум. От пам'ятаєте, як приходив перший телемастер і там щось робив, він був техніком фактично. А потім з'явилася ціла галузь і комп'ютерна розвинулася. Отак аналітична діяльність. Це радьте батькам, радьте дітям. Сьогодні комп'ютерщик може отримати зарплату в Києві 1,5-2 тисячі доларів, а будь-який аналітик або людина, яка знає хоча б основи наукового аналізу, 5-7 тисяч доларів. Беруть, шукають, нема. Далі, будь ласка. То я дуже затримала. Я хочу сказати, показати, що суспільство і дитина або покоління рухається нерівномірно. Ось в один період суспільство пішло вперед, в другий період людина йде. Зараз пішло суспільство вперед. Подивіться, що робиться з інформаційною іншою структурою суспільства, як воно бурхливо розвивається. А людина нібито відстає. Не відстає. Перебудовує мозок. Далі, там просто буде одна, так. Ось показано, яким чином розвивається людина. І сьогодні ми тут.
Тому все, що пов'язано з планетарною, з підготовкою людини до життя в ЄС, з планетарним мисленням, світобаченням, це перспективно і це безпомилково. Не дивіться, що сьогодні такий бідлам в місцевому вимірі відбувається. Людині треба дати перспективу. Далі, будь ласка. Ну, це який наш контингент, то я вам співчуваю. Собі теж. У мене теж студенти, відмінники бойової, але не політичної підготовки. І єдине, чим я їх беру на заняттях, це самостійними заняттям самостійним. Люди добрі, приходять зі школи вже такі діти, що їм читати лекції тільки якісь креативні, тільки такі системні і так далі. Тоді вони перестають ходити на заняття на певному курсі. І тільки завданням, особистим завданням по створенню відеоматеріалів їх можна посадити, і вони працюють як, ну скажу таке слово, як черті. Далі, будь ласка. Це підтвердження того ж самого, що наскільки у нас рухається вперед суспільство, залежить від цих 3%. Далі, будь ласка. О! Зверніть увагу, міняється соматика, міняються атрибутивні властивості людини. Подивіться, у мене нема часу розповідати про це, але у ваших першокласничків вже дивіться, які сидять. А попереду он взагалі. Далі, будь ласка. Далі. Далі. О! Педагогічна громадськість, філософи навіть, і я не кажу вже за практиків, ми дуже заангажовані повсякденним життям. І ми не піднімаємо голову. Слава Богу, що є філософи, філософія освіти, яка трішечки так дивиться вперед і каже, люди добрі, попереду глобальна освіта. А глобальна освіта за своїм змістом потребує іншої організації взагалі, з організації освіти. От згадайте, як в свій час в аграрній цивілізації були гувернантські, да? І які школи. Перейшли до техногенної цивілізації і зробили фактично конвеєр. Промисловий конвеєр в освіті. А зараз тане ця система організації освіти, тане через 5-10 років, її в такій формі класи не утримаєте. Повірте мені, 5-10 років, я вам кажу, добре, що міністерство своєчасно прийняло цей закон, де дають хоч якусь вам, нам, свободу якусь робити. Сьогодні мені казали цифру, я хотів би її перевірити, що у Києві тільки біля 15 тисяч дітей вже навчаються по власному, за власним планом. Тобто вони не прив'язані до школи. А попереду, якщо спроможні батьки, то подивитесь, будуть, класи будуть тануть, ті форми навчання вони тануть, люди добрі. Дистанційна форма тільки не в такій, як ми її сьогодні примітивно приймаємо. Зараз зайди віки університети, подивіться вже, мега-університети по 400 мільйонів, 400 тисяч, вибачаю, студентів. Сьогодні освіту, крім виховання, освіту можна отримати будь-яким шляхом. Попереду чіпування людини. Тобто в 25-му році там Курцвейл каже, що в принципі проблема освіти як такої навчання не буде. І сьогодні вже студенти завдяки інтернету вже не дуже так звертають увагу. Я кажу ще раз, тільки на концентровані якісь речі, сидять як зайці, приводять з КПІ імені студентів, з КНЕУ. Можна прийде батько, можна прийде мій друг, послухає там і так далі. А всі останні речі вже не сприймаються, бо три слова ввів, два слова ввів в інтернет, і тобі повна інформація. Далі, будь ласка. Так, далі, це для керівників. Далі. Далі. О, оце те, що я хотів громаді обов'язково показати. Бачите, ми всі рахуємо, що людина розвивається так, як верхній графік. Не так, люди добрі.
Ось нижній графік, там від руки намальований, таким чином розвивається свідомість. Набирає, а потім раз у цей спад, переструктурування мозку. Знову пішла вверх, знову. Тому ви маєте ці катаклізми у школі між третім і четвертим класом, там, який там наступна, який? Четвертий, п'ятий клас. Ви маєте, дитина прийшла з літа, вона вже зовсім інша. Оце відбувається. А зараз взагалі у покоління відбувається усадка структури кори головного мозку. Далі, будь ласка. Прошу, прошу. А, ну, це тим, чим, ну, як зрозуміти концепцію нової української школи? Ось я таким чином. Два недоліки. Перше, семантика застаріла. При всій повазі до тих, хто розробляв цю концепцію. Люди добрі, 21 століття, цей глобалізований світ, ідеали зовсім інші. А ідеал, ну це не лекція в мене, тому я не можу розповідати механізм впливу. Ми доктор, ми кандидатські позахищали з цього впливу, з цього механізму впливу ідеалів. Треба закладати в першу голову, в першу чергу у свідомість викладачів нові, нове розуміння, нове світорозуміння. Нам з вами працювати. Ми нікуди до пенсії не маємо чкурнути. Але розуміти і бути сприятливим для батьків і для дітей ми повинні. Для цього треба бачити і рухливість світу, яким він буває. Далі, будь ласка. Так. Ну, це ви знаєте. Далі. Ось ті властивості, які в такому порядку це Давос визначив. Ось що потрібно для того, щоб людина, яка вступає на протязі п'яти найближчих років, була валідна, але була потрібна для бізнесу. Далі, будь ласка. Ну, це для директора школи, сама, так сказати, я завершу. Далі, будь ласка. Далі. О, тут зупинимось. Який вчитель, така і школа. Яка школа, така й держава. Ви всі знаєте класичні слова прем'єр-міністра Великобританії або до канцлера Германії відносять, що дайте мені 500 вчителів, я вам побудую нову Германію. Люди добрі, весь навчальний процес бажано переводити на цю технологічну базу. Людина уже не сприймає словами. Вона сьогодні під впливом загальної мережевості, яка вже навіть в нашому суспільстві, вона сприймає образами. І вже потребують не окремі там ідеологічні установки, а дайте мені образ країни, дайте мені образ життя, дайте мені образ. Якщо де можна, це робіть. Далі, будь ласка. Так. Ща, далі. О, предостаннє. Це я доповідаю, що я дисциплінований лектор. Або виступаючий. Формується взагалі нове покоління з новими ідеалами, і яке батьки тут уже мало впливають, на жаль. У мене є гарні приклади. Але мало впливають, на жаль. Єдине, що можна зробити, це спілкуватися з батьками і вступати з ними в приступний зговор, я в лапки це візьму, з тим, щоб для дитини давати орієнтири, яким саме вона очікується від суспільства. А проблема у нас з вами, що нема суспільної моралі. А без моралі немає ідеалу, а без ідеалу ми з вами не можемо. Навчити ще можемо, а виховати ні. Далі, будь ласка. Далі. Оп, ні-ні-ні, чуть ви поверніться. Де вона? І ще раз, назад. Останній, о! Люди добрі, ні-ні-ні, я забув сказати, що відбудеться з колективами, класними колективами.
і діти взагалі, люди добрі, вони стають індивідуалістами, вони стають психологічно вразливими, вони стають агресивними. І якщо ще тут буде різниця між вашою діяльністю і батьками, це катастрофа. Розумієте? Не хочу наслідки прогнозувати, але це катастрофа. Але те, що класи будуть розпадатися, те, що освіта робить зміст у сферу виховання, а у вихованні на самовиховання, це безумовно. І я хотів би, щоб після наших зустрічей тут в Драгоманово, і ви зрозуміли, підвищили вдвоє участь свою в гуманітарній педагогіці, бо вона дає саме ті інструменти і те відношення до дитини, яке може утримати певний час школу і повагу до школи на високому рівні. Що я вам і бажаю. І дякую за увагу. Дякуємо, Володимире Павловичу. До слова запрошую Івана Дмитровича Беха, доктора психологічних наук, академіка, нагадую, директора Інституту проблем виховання Академії педагогічних наук України. Шановні колеги, я звертаюсь до Шалви Олександровича з таким питанням. Хто він для нас? І відповідаю. Сухомлинський, номер два. Сухомлинський сучасності. Ось такий він з нами. І я хочу його трошки здивувати. Шалва Олександрович, я буду говорити про Сухомлинського не як великого педагога, філософа, гуманіста, а як письменника. Розумієте? Але особливого письменника. Письменника, який в цій художній формі, художній, але продовжив говорити про ті цінності, високоціннісні позиції, які треба виховувати у кожній підростаючій особистості. І особливо в сім'ї, в сімейному середовищі. Шановні колеги, педагоги, останнім часом вийшли такі нариси, казки, притчі Сухомлинського, які адресовані самі сім'ї, читанню сімейному, батькам і вихователям. Це особливий жанр, з яким управився Сухомлинський. Моя задача, як науковця, було, знаєте, вичленити з тих оповідок, а про що, яка сутність, що він хотів донести. І тому це читання зобов'язує бути батька, вихователя досить грамотним у цьому плані. Ось такому амплуа я хочу поговорити з вами, шановні колеги, про творчість Сухомлинського. А назову його так – моральна пропедевтика, тобто моральні основи Сухомлинського і творів для дітей. І, зокрема, я студіював один з таких творів, яка називається «Квітка сонця». «Квітка сонця», може хто читав. Це притчі, казки, оповідання. Тож, нині ми зустрічаємося з Сухомлинським у новому для нього амплуа. Писати для дітей, шановні колеги, завжди відповідально. Писати так, щоб дитині було цікаво і корисно – це безумовний імператив. І його сповна реалізував великий педагог. Перед нами не просто далекі від реалій повчання, а нариси конкретних ситуацій, подій, за якими висвітлюються великі почуття і великі цінності. Дієвими учасниками моральних колізій виступають самі діти. І якраз у цьому привабливість обраного Сухомлинського творчого жанру. Тут вчинкове життя, наголошую, вчинкове життя проголошується найвищою цінністю. Ось так. Для Сухомлинського виховання у праці – це основний педагогічний закон, коли вона пов'язується з моральною мотивацією, поваги і піклування зростаючої особистості до рідних. Ось яка мотивація. А далі – до своєї країни. Ця його наукова позиція широко відома вам. І є надбанням і класичної теорії та практики виховання,
До неї звертаються педагоги, студіюючи фундаментальні праці великого педагога, де вона висвітлена у різні словесно-понятійні інтерпретації, однак при збереженні єдиної виховної ідеї. У зв'язку з цим, на перший погляд видається, ну що нового може сказати педагог у творах для дітей, у творі, який не несе певні обґрунтовані теоретичні узагальнення. Закономірно таке питання виникає. Усе ж тут на нас чекає справжнє відкриття, звичайно, за умови напруженого, вдумливого прочитання. Сухомлинський вводить для виховного обігу поняття «трудівник». Мало відомо нам у нашому вихованні. Трудівник саме для вжитку дорослого, тобто матері, у спілкуванні з дошкільниками. Означене поняття не нав'язується дитині, якщо ж чуже для її світогляду. Не з побоюванням, що воно не увійде у її активний мовленнєвий набуток і не збагатить його. Воно пропонується дитині як результат її праці. Звичайно, технічно елементарно. Ну, наприклад, там збирання, наприклад, сміття на подвір'ї тощо. Та ця праця обильно корисна і для сім'ї, і для самої дитини. Акцент робиться на дитині хлопчикові. Він трудівник. Вперше з уст матері пролунало, що він не тільки її син, роль спеціальна син, а й трудівник, який виходить у своїй значущості за межі, звертаю увагу, родинних стосунків і сімейного життя. У широкий світ виходить за допомогою саме цієї ролі трудівника. Підсилює це виховне дійство і те, що воно твориться у присутності його старших сестер. Зрозумійте, яка тут філософія виникає педагогічна, які теж одухотворюються цією місією трудівника. Наголосимо, морально виховна сила такого підходу підвищується ще й тим, що місія трудівника пов'язується із святом для хлопчика. Це його справжнє свято радості, самозадоволення і самоповаги. Усе це висока технологія виховання зростаючої особистості, підкреслюю, саме у наш час, коли труд зник з нашої школи. Тяжіння Сухомлинського до граничних категорій – характерна ознака його творів для дітей. Це категорії переважно філософсько-педагогічного рівня, у яких відбиті найвищі за сенсом уявлення. Окрім конструкту трудівник, виокремлюється і конструкт поняття «людина». Знову звертіть увагу, людина. Навіщо це було Сухомлинському? Одним з варіантів відповіді на поставлене питання може бути та обставина, що ці категорії, незважаючи на свою абстрактність, є мислеформами народу. Це форми сконструйовані самим народом, які при певному методологічному шліфуванні могли б увійти і в систему психолого-педагогічної науки, щоб змістовно її збагатило. У цьому зв'язку з пам'яті відринає крилатий вислів Горького. Людина – це звучить гордо. Народна укоріненість названих нами категорій підтверджується тим, що Сухомлинський адресує їх людям мудрим. Дідусеві, матері, ось носії цих цінностей і транслятори подальших цих цінностей. Саме вони є учасниками тих колізій, у яких розкривається сенс людини. Кого можна вважати людиною? Таке розкриття відбувається у діалогах, наприклад, дідуся з онуком, матері з сином. Прикметно, що ці діалоги не є чистими мовленнєвими утвореннями, а розгортаються на основі певних життєвих колізій, подій з метою забезпечення глибинного розуміння і виклику відповідних емоційних переживань і ставлення дітей. Тільки так. Слово, яке не викликає переживання, пусте слово, не перетворене слово, не виховуюче слово. Сухомлинський максимально драматизує їх, даючись до прийому протиставлення, коли думка вихованця найбільш концентрується, набуває ознак критичності і вибору саме моральної позиції. Тому мій попередник Бек говорив про самовиховання. Ось воно, під керівництвом дорослого відбувається саме виховання. Без людей, які носії культури, важко уявити, що дитина підніметься до тих вищих цінностей. Важко.
події, описані Сухомлинським, не відірвані від їхнього життя. Ви бачите, яка педагогіка сучасна. Більше того, входить до їхнього досвіду, досвід дитини, і цим самим орієнтують їх, знову підкреслюю, за допомогою дорослих, стосовно тих аспектів, які не набули достатньо усвідомленості дітьми. Так, батько з сином, а тепер слухайте уважно. Двічі проходять, я цитую одну оповідку. Батько з сином, двічі проходячи дорогою, спотикався в камінь. Батько, в камінь вже обдрався. Який, на жаль, на ній лежав. Але ніяких дій щодо його прибрання дорослий не здійснив. Батько. Лише на третій день каменя на дорозі не було. Його прибрав дід, який сидів тепер на її обочині. Для сина було справжнє потрясіння, коли на питання, чому чому прибрали камінь? Він питає діда. А той відповів. А що він відповів? Бо я людина. Бо я людина. Тепер і свого батька син зміряв цією міркою. І, звичайно, не на користь батька. Розумієте? Віднині людина у якості безкорисної, добродійної дії стала взірцем, прикладом для наслідування дитини. Знову, яка філософія і яка методологія духовна розкривається ось у цій замальовці. Сухомлинський у створенні ним моральній системи розрізняв смисл і ціну вчинків добро орієнтованої спроможності, хоча це не робили навіть академічні вчені етики. У останніх добро виступало єдиною мірою для того, хто його творив. А отже, розвивальний профіль такої особистості із морального боку був не чіткий, абстрактно-семантичний. Так і зараз ми даємо ці категорії. Все це відбувалося на стосунках і вчинковому плані взагалі. Таким чином, що неможливо було прогнозувати поведінку особистості у конкретній ситуації. Це стосується паралізованої нами категорії людина. Робити добру справу взагалі, коли навіть відсутня особа, як її собі об'єкт. Зрозумійте, дід забрав той камінь, не було людей. Це вищий рівень зрілості людини. Як в нас є моральність? Я роблю добро не тому, що ви переді мною, а ви десь є. Це той ціннісний ідеал, який має бути в ареалі будь-якої виховної системи. Тому усі методико-технологічні пошуки мають здійснюватися з орієнтацією на ось вказану позначену мету. У категорії людина, з огляду на вище сказане, Сухомлинський виціняє якість. Яку я є центральну? Людяність. Людяність українською мовою – це той же самий гуманіст. Людяність. Вона в ієрархії об'єднаних категорій людини посідає провідне місце. У нашій системі людяність повинна займати провідне, а то й перше місце. Щоб виразніше розкрити ситуацію людяності, Сухомлинський драматизує її. Об'єктом людяності він представляє дитину, а тебе зверніть увагу, дівчинку-інваліда Горбатенко. Як до неї поставляться другокласники? Тут можливі такі реакції, коли подив, реакція як подив, вона вже не така, як ми. Тобі ставлення повинно бути до неї іншим. А то й насмішки, лужування. Сухомлинський у цьому плані наставляє. Сміятися з фізичної вади людини – це злочин, а не просто асоціальна дія. У наведеній замальовці ситуація вирішується оптимістично. Діти, враховуючи її маленький зріст, але не фізичну ваду, поступилися місцем на першій партії. Прийняли її як у своєму рівні, як собі рівну. Учитель був тепер спокійний. Клас витримав іспит на людяність. Клас як одиниця соціальна,
був згуртований на поле цієї категорії. Хоча ще не досить досконала людина, бо ще попереду багато часу для її розвитку. Сухомлинському, як глибокому знавці душі дитини, були добре відомі складні сплетіння її внутрішнього буття, коли благородні прояви зустрічаються з недостойними потягами, вступають між собою в боротьбу, де перевагу одержують не завжди перші. І це ми добре знаємо. Тож вихователю слід сприймати ці процеси не лише на рівні розуму, а й почуттями, щоб за його вмілого дотику дитина у цілому рухалась до свого єдиного призначення – бути справжньою людиною. Цього вчив великий педагог. І його творчість всебічно розкрита у фундаментальних працях, але у проаналізованих нами творах для дітей він не міг її обійти. Перевага його останніх була надзвичайно сконцентрованість сюжету навколо певної моральної істини. У просторі якраз дитячого віку, на думку Сухомлинського, відбувалися адекватні моральні колізії, обрамлені відповідними вчинками. І знову таки вчинок як результат втілення певної цінності. Без вчинків ми не можемо говорити про розвинену моральну людину. Ситуацію, коли дитина морально опинилася, опустилася, педагог не вважав за трагедію, наголошую, а як певний, обумовлений віковими особливостями і можливостями наслідок. Так, недотримання, причому ситуативне, тих чи інших соціальних норм, це несерйозний злочин. Саме на таких поведінкових відхиленнях зосереджує увагу Сухомлинський і пропонує, що важливо, шлях її подолання. Він зосереджується на почутті основному, який повинен бути людський сором. Сором – це вище почуття. Це внутрішній суддя наш, мій сором, який стоїть на сторожі вчинкового життя дитини. Формула цього психологічного механізму така – мені соромно, тобто я почуваю себе ніяково, болісно за свою дію перед кимось, дорослим, чоловічним. От вам поняття сорому, моральне поняття сорому. Важливо, що дитину Сухомлинський сприймає у її міфологічній сутності, про що забуває часто вихователь. Тому в його оповідках сором виникає стосовно солов'я. Ви бачите? Стосовно солов'я чи сонечка. Це міфологія, але яка повчальна. Діти філософи. Ось як це подає Сухомлинський. Не обійшов, шановні колеги, Сухомлинський, не зважаючи на всю делікатність проблему вічності, яка хвилює всіх нас і хвилює їх дитину. Адже діти – це маленькі філософи. І питання вічності, життя, смерті їх цікавлять. Більше того, турбую, викликають часто густо сильні емоційні переживання. Так чи не так вихователі? Так. Тому важливо, щоб вони були продуктивними, ці переживання, бо інколи дитина входить в негатив. Такими, що не викликають психологічних, психохворобливих станів. Тут потрібен особливий такт дорослого, щоб рівень осягнення і переживання стосовно означених питань був домірним для, так би мовити, переварювання дитиною. Неможливо її погружати у цю систему. Вище сказано щодо питань філософського, а значить найбільш абстрактного рівня, виявилось і для Сухомлинського завданням певної трудності. А як правильно пояснити це? Слід було б знайти таку форму побудови сюжету, за якої він, з одного боку, був би у межах їхніх розумових здібностей дитячих, а з іншого, не втрачалася його наукова достовірність. Бачите, яка дилема виникала? Звичайно, у доступних, знову таки, для дітей способах. Тож був вибудований такий словесно-образний ряд, який найбільшою мірою суголосний вічності як часовій міри. Вічність як часова міра. Хоча можна було звернутися до християнського свідомості, так чи ні? Пояснюю, що це життя земне, але на цьому не закінчається.
і констатувати, що у людини є і я вічне, яке спить у більшості з нас. Однак цей шлях Сухомлинських був відхилений. То що залишалося? Отже, перед дитиною повстає тихий осінній вечір, заходить сонце, це я цитую оповідку. У блакитному небі плют журавлів. Все це формує уяви дитини сприйняття вічності через всі атрибути. І ви повинні так і читати, свильовано читати. Підсилює цю дитячу уяву образ бабусі. Звернімо увагу, не матері, а бабусі, оскільки у дитячому суб'єктивному сприйнятті бабуся і є символом вічності, втілення тривалості часу, яку дитина глибоко збагнути, звичайно, ще не може. Якраз вона має дати відповідь на запитання хлопчика, для чого живе людина на світі? Найвище філософське питання, для чого живе людина на світі? Відповідь бабусі, щоб жити вічно. Слухайте, щоб жити вічно. Як це? І тут настало справжнє емоційне потрясіння дитини. Та головне, які аргументи наводить бабуся щодо цього твердження – жити вічно. Вона здійснює це на прикладі квітів, в даному разі чорнобривців, які відцвіли, залишили насіння, як субстракт вічності, підкреслюю насіння, яке на наступному весну знову перетворилось у квіти. Для більшої переконливості дитини у безперервності часу і рослини, вона разом з бабусею їх висіває. Ви бачите? Вона цю вічність об'єктивує, висіває. Та хлопчика все-таки хвилює вічність стосовно людини. Тут дитина має усвідомити вічність життя лише, шановні колеги, у ланцюжку свого роду. По-іншому нельзя. Батьки, діти. І це пояснює дитина. Рід. Я той, який мене породили і який я продовжую цей рід. Це буде наша вічність, родова і загальнолюдська. Батьки живуть, щоб виховувати дітей, а діти потім народжують своїх дітей, щоб вічно жив людський рід. Ось так іде пояснення. І по-іншому, більш грамотно, розумно пояснити неможливо. Незважаючи на таке незвідане, підкреслюю, світосприйняття людини і самого себе, хлопчик не вгамовується. Ось що ще важливо. А для чого тоді живе людський рід, про який бабуся говорить? І що вона сказала? Для щастя. Відповідь бабусі. Однак це корінне переконання Сухомлинського, великого гуманіста, який пропонував шлях не абстрактного щастя, а достойне життя як щастя людини. Життя як щастя людини. Він наголошує, що благодійне життя завжди індивідуальне, як індивідуальне саме щастя. Ось так вирішується ця основна світоглядна проблема. Сухомлинський вводить дитину у таємничені, шановні колеги, фантасмагоричний світ, який потенційно живріє у неї, але за нерозуміння його чи навіть ігнорування ним дорослим, цей світ зникає з її внутрішнього життя. Відтак, воно стає творчо і особистісно збідненим. Ми гальмуємо оцей потяг до незвичайного, видаємо науки, рафіновані понятійні джерела. У цьому й сутність фантасмагоричного світосприйняття. Саме у тому, що дитина відображає речі у вигаданому, шановні колеги, вигаданому, дивовижному перетворенні. Так читаємо. А тепер зверніть увагу ще раз. У хлопчика була свіжа біла сорочка. Мама випрала її, повісила на паркан. Село, сушитись. Надходила ніч. Хлопчик і каже матері: «Мам, я піду зніму з паркану сорочку». «Навіщо?» – здивується мама. А тепер ніч доторкнеться до білої сорочки, сорочка стане чорна. «Що я одягну?» Ви бачите, що робиться? Що, як представлена уяві дитина ніч? Ось такий світ
нам треба розуміти і під закінчую розвивати. І тоді у дитини буде творчість. Велика гуманістична, а не тільки конструктивна творчість, про яку мені тут говорили. Творчість духовна. І це також, шановні колеги, робота батьків, а тим більше педагогів, а тим більше батьків над творами Сухомлинського для сприйняття дітьми вимагає, щоб вони були глибоко ерудованими посередниками, підкреслюю, посередниками між текстом і дитиною. Адже тематика цих творів стосується величних проблем дитини, її життя у любові, справедливості, людяності та праці. Тож не виключено, що дитина ставитиме складні світоглядні питання, та й самому дорослому доведеться правильно розкривати глибинні підтексти, щоб досягти максимального виховного ефекту. І на кінець. Так проявив себе великий гуманіст Сухомлинський у цій праці. Йти до нього, шановні колеги, рефлексуючи його думки, завжди відповідально. Тож до діалогу з ним слід бути готовим і фахово, і духовно. Дякую за увагу. Дуже дякуємо, Іване Дмитровичу. А на сцену запрошую Бах Вікторію Петрівну, кандидата педагогічних наук, учителя біології Бахмутського НВК номер 11, відмінника освіти України, віце-президента Всеукраїнської організації «Лицаря гуманної педагогіки». Вітаю всіх, дорогі колеги. Сьогодні ми, як завжди, повинні окреслити ті самі питання, над якими ми будемо працювати впродовж цих двох днів. Самі головні питання. Ну, по-перше, я буду виходити з того, що є новим в нашій спільноті. Те, над чим ми працюємо вже понад 20 років. Ми будемо казати про духовну складову родини. Розумієте, духовна складова, вона не може бути уявлена без матеріальної складової. Але духовна складова важніша. От саме про неї ми будемо сьогодні більш казати. Ну, по-перше, я хочу звернути вашу увагу на те, що я взяла епіграфом свого виступу дуже важливу таку фразу з енциклопедії освіти. Результатом творчості духу є культура. Тобто культура ніколи не є результатом творчості лише наших рук, мозку. Вона є результатом творчості духу, який проявляється через руки та мозок. І тому ми будемо казати про родину саме як результат творчості духу людини. Ну, звернуся на те, що згідно методології духовного гуманізму, людину ми завжди розглядаємо в єдності його духовної та матеріальної складової. Дух, він вічний, це формотворчий та пізнавальний початок людини. Наголошую на цьому, пізнавальний та формотворчий. Те, що ми є зовні, є результат творчості нашого духу. І він має завжди вищу Божу природу. От якщо ми будемо цю Божу природу заперечувати, далі нам рухатися неможливо. Тобто ми будемо казати про різні речі, коли будемо казати про родину, про сім'ю. Тому перш за все, якщо я далі буду щось казати, я стверджую те, що саме дух є вищої Божої природи. І звідсіля випливає наступне, що матеріальна природа наша – це завжди рефлекси, це мозок, це відповідь на подразники, а духовна наша природа – це завжди свідомий вибір між добром і злом. Причому добро – це абсолютна категорія. Тому в нашій програмі ми записали наступне. Час мінливий, а духовні цінності залишаються. Якщо ми хочемо в цьому часі якимсь чином усвідомити, в якому напрямку рухатися, ми повинні мати опору, основу. І ця основа є ті духовні цінності, які ніколи не змінюються і не будуть змінюватися з часом виникнення людства. І родина та сім'я – це саме вічні цінності, образ майбутнього людства в умовах сучасності.
Тобто це образ святого сімейства, якщо ми кажемо, який має своє відображення на землі. Зовсім не важливо, що це святе сімейство інколи відображається в наших суб'єктивних людяних відносинах не так, як воно повинно відобразитись. Але образ цей існує завжди. Вищий Божий образ, який повинен утворюватися і відображуватися в сім'ї. В сім'ї виховуються людські якості, які в майбутньому вони тільки будуть притаманні суспільству. Тобто те все, що буде колись у суспільстві працювати, в родині, в сім'ї вже виховується як така от даність від початку її заснування. Тому що, ще раз кажу, тому що сім'я має відбиток не на землі, а на небі. Тобто це небо через людину приходить на землю, і саме перша та ланка, через яку вона приходить, це є сім'я або родина. І тому дуже важливим є, щоб у нас вистроювалася така ієрархія цінностей. Це сім'я, род, батьківщина, Бог. І далі вже буде все інше вистраюватися так, як це потрібно. Нехтування духовною природою, внутрішньою духовною природою людини веде до знищення родини. Ми зараз бачимо те, що відбувається саме з тих причин, що є нехтування духовної природи. Природою. Матеріальна природа являється головною. Все вистраюється у суспільстві саме так. Лише родина залишається тою спільнотою, де духовні речі найбільш важливі. Знищують родину як тоталітарізм, так і повна зовнішня свобода суспільства без духовного підґрунтя. Всім відомий роман Оруелла «1984 рік». Цей роман про тоталітаризм, який знищує родину. Коли я 20 років тому читала цей роман, я не уявляла, наскільки це буде жахливе моє сьогодення, яке зараз має місце бути. Але і свобода без духовного підґрунтя теж знищується. Це теж є тоталітаризм, тоталітаризм матерії над духом. Світ – це відкрита, взаємопов'язана система. Ми всі вже до цього прийшли, і це дуже добре відчуваємо, в якій людина повинна самоідентифікувати себе. Тобто, з одного боку, це глобалізація, дійсно, це так відбувається. Але якщо ми себе не самоідентифікуємо, ми не можемо в цьому світі знайти те місце, де ми можемо почувати себе гідною людиною. Людиною, яка спроможна на щось більш високе, ніж тільки їсти, пити і розмножуватись. І відповісти ми повинні на таке питання, хто я обов'язково, звідки я і куди я прямую, що вважаю добрим, а що поганим. І от це тому ієрархія духовних цінностей, яка допомагає людині протистояти будь-яким провокаціям. А ми зараз мешкаємо у тому часі, коли весь час відбуваються провокації. Світ нас провокує бути не людиною, але бути людиною – це дуже-дуже тяжко. І, можливо, лише тоді, коли ми саме ідентифікували себе. І тому дуже важливим знов є та ієрархія цінностей. Це я себе ідентифікую, хто я сама така. Я є частка цієї сім'ї. В українській мові є далі родина, це загальний мір, рід. Батьківщина обов'язково. Не буває абстрактної родини. Якщо вона є, вона буде знищена. Саме знищена, не кимсь, а сама собою буде знищена. Батьківщина моя і далі Бог. Розумієте? Так створен Всесвіт, що він повинен бути різноманітним. І різноманітність серед людей – це різноманітність націй, країн. І чим більше ця різноманітність, тим краще. Будь ласка, далі. Дуже важливе такий вислів з цього випливає, що духовна порожнеча ніколи не живила справжньої любові. Це вислів Сухомлинського. І тому, коли ми починаємо створювати родину, якщо є духовна порожнеча у будь-кого з тих, хто створює цю родину, ніколи не буде справжньої любові. І наступне.
дуже важливо, що саме моральна чистота дає можливість будувати духовну спільність між двома супругами. І ще дуже, подружжям, і ще дуже важливо наступне, що коли є справжня любов між подружжям, вона виникає, це ще дівчина і хлопець, виходить таке, наступають часи випробування. І ці часи випробування бувають завжди. Це треба знати тим, хто вступає на цей шлях пошуку своєї половинки. І цей шлях випробування треба знайти. Я тут, перепрошую, треба відчути і пережити таким чином, щоб зробити дуже правильний вибір. Я тут помістила декілька фотографій, які показують, що саме от у Вірнацького таке випробування було, коли він зробив предложення, перепрошую, бо я російськомовна, і сьогодні ви чуєте вперше в цій аудиторії мою українську мову. Перепрошую. Так ось, коли він звернувся до Наталії Старицької для того, щоб вона стала його дружиною, вона заперечила цьому, була трішечки його старшою. І тоді він почав брати її змором. Бо він відчував, що це та людина, яка тільки для нього прийшла у цей світ. Інше подружжя, дуже цікаве, це Рерихи. Коли Реріх запропонував Олені Іванівні стати його дружиною, був якийсь там два роки був випробувальний срок. Він пробував тоді за кордоном. У Олени Іванівни була безліч цікавих навкруги її поклонників, але вона всім відмовила, і ці два роки вони пережили в випробуваннях, які пройшли достойно. Коли є зустріч двох людей для того, щоб вони подалі пішли разом, обов'язково буде таке випробування. І треба розпізнати його, і розпізнати, можливо, лише внутрішнім духом, своїм серцем. Ніхто не зможе порадити, лише дух підкаже, як саме йти. І він підкаже тоді, коли є внутрішня моральна чистота. Ну і не можна не сказати про дітей. Діти – це співтворчість батьків та свята, яке поки що з тобою. Діти – це співтворчість ще батьків з Богом. Через батьків Бог дає дитину. Бог хоче, щоб батьки об'єдналися і з'явилася дитина. Бог не може створити дитину просто так, без нашої допомоги. Тому діти – це завжди співпраця батьків ще й з Вищим, ще й з Богом. І тому ми повинні розуміти, що дитина – це і наш твір, і Божий твір. Не можна перетворювати її в заручника своїх нездійснених бажань. Ми повинні залишати їй особистий простір та не вимагати тільки добрих вчинків. Дитина має право на свою помилку. Дитина – це завжди відображення ваших прихованих почуттів та недоліків, а не її самих недоліків. Дитина – це дух, який отримали дорослі на виховання. І коли дитина погано поводиться, ніколи не можна відмовляти їй в любові. Це спричиняти їй страшенне страждання. Навчайтеся любити чужих дітей. І любіть дитину щиро, не зраджуйте її заради марнославства. Тут сидять багато кількість вчителів. Я сама вчителька, мала двох синів, які вчилися в той же школі, де я працювала. І були такі випадки, коли я зраджувала своїх дітей, тому що вважала, що я повинна так робити, бо я вчителька. Зраджувати своїх дітей неможливо, не можна. І проживіть дитині своє дитинство. Це те, чому я завдячую саме Шалавію Олександровичу. Проживіть дитині своє дитинство. І зараз я продовжую його проживати в тих дітях, які поряд зі мною. Це надзвичайно захоплююче дійство. І це дійсне щастя. Бабусі та дідусі в родині – це пам'ять роду та зв'язок часів. Це дуже важливо відчувати знову. З духовного боку ми повинні розуміти, що це не тільки старі люди в сім'ї, це зв'язок роду. І ще дуже важливо, про це я ще буду казати завтра, що спадкова інформація в геномі людини – це завжди та інформація, яка напрацьована всіми попередніми поколіннями. Тобто це те насіння, яке ми залишаємо. Всі, хто сидять у цій залі, мають цю генетичну інформацію в собі, в своїх дітях, і вони її будуть продовжувати. Ми дійсно безсмертні в своїх дітях, нічого не знищується, все продовжується.
А якщо ми ще приймаємо саме духовний бік нашої генетичної інформації, то все, що ми, всі наші здобутки в духовному сенсі у цьому житті мають успадковуватися нашими нащадками. Будь ласка, далі. Ще далі. І тому тут дуже важлива є така головна риса. Вона стосується тому, що ми повинні всі усвідомлювати, якої нації ми є, який ми є народ. Чому? Тому що це частка системи людства, котра виокремлює себе в конкретному просторі та часу Землі, опрацьованому духом багатьох поколінь. І ось саме ідентифікація особистості починається з родини, яка залучає людину до культурних наробок всієї нації. Я вдячна Шалавію Олександровичу, саме він нагадав мені цю думку, що людина, яка розмовляє на конкретній мові, залучається саме до цієї культури. І тому вона непереможна, якщо мова і культура – це її. І дуже важливо, що саме це надає внутрішню свободу людині, її відчуття гідності та, саме головне, уникає можливості рабства у будь-яких його формах. Те, що переживає зараз моя країна. Ми зараз всі уникаємо рабство у будь-яких його умовах. І якщо всі ми навчимося гідно вибудовувати цю ієрархію цінностей, сім'я, родина, батьківщина, Бог, то наша батьківщина буде мати право на існування у Всесвіті вільних народів. Дякую за увагу. Дякую, Вікторія Федорівна. А на сцену з великою радістю запрошую Шалава Олександровича Аманашвілі. Здравствуйте, дорогі друзі. Уже котрий раз я виступаю з цієї трибуни і завжди остаюсь таким багатим тим, що посмотрю на вас и получаю какое-то внутреннее удовлетворение, как говорится, роскошь общения от вас. Огромное спасибо за вашу доброту, за вашу чуткость и за все, что вы творите на благо и Украины, и мира тоже. Когда я готовился для вас, я выбирал, ну, мысли, о чем говорить, с чего начинать. Ну вот, решил сделать такое. В этом году в Грузии, в нашем маленьком городе Солнце, собрался координационный совет. Человек там более 70. Мы 3 дня обсуждали разные вопросы, но самым главным был вопрос о семье. Какие дать семье рекомендации? Вообще, когда мы вырабатывали прошлые годы некие документы, мы трудились очень усердно и долго за каждым словом. На этот раз тоже, в первый же день, выбрали комиссию и поручили им дать нам проект. И какое было мое удивление, когда они сказали, члены комиссии, у нас уже все готово. В тот же день. Вот я хочу зачитать сейчас этот документ. Это не длинная бумага. Я ожидал, что это будет на страницах 2-3, может быть, но всего на полстраницы. А подписали это 73 человека, все члены Координационного совета. Итак, маленький текст. Семья. Заветы гуманной педагогики. Семья – союз неба и земли, мужчины и женщины, родители и детей, предков и потомков двух разных родов, предназначены для воспитания счастливого человека, несущего благо своему роду и роду человеческому. Счастливая семья строится на принципах любви, духовной общности, сотворчества, сотрудничества, взаимоуважения, взаимопонимания, сочувствия, милосердия и бескорыстного служения. И тут же добавлено 7 таких, не знаю, как это назвать, ну, определений, что ли, так, для семьи. Первое. Любить безусловно в семье.
Второе. Служить бескорыстно. Третье. Творить совместно. Четвертое. Верить безгранично. Пятое. Уважать безмерно. Шестое. Прощать великодушно. Седьмое. Помнить свято. Вот я не знаю, хороший мой, годится ли вот эти мысли, эти заветы гуманной педагогики для того, чтобы семья действительно процветала и была счастлива. Если годится, берите это, пожалуйста, для развития семьи, помогайте, вы тоже ведь имеете свои семьи, учителя, у вас семья тоже. Семья ваша тоже нуждается в каких-то общих основах, заветах. А это предлагает вам координационный совет в составе 73 человека. Подписи здесь у меня имеются. Ну вот, в том же году, то есть в этом же году, спустя месяц собрались уже курсанты. У нас там курсы проводятся в учете для родителей, для учителей. И они обычно приезжают с детьми, подростками, маленькими, старшими детьми. Для детей особая программа, для взрослых другая программа. И вот для детей мы создали парламент. Там объединились ребята с 7 до 15-16 лет. Их было человек 25. Они собирались ежедневно и обсуждали некие вопросы политические, экономические, философские, жизненные. Мы не вмешивались в это обсуждение, просто сидели рядом, иногда тоже включались как участники этого парламента. И вот дети сами захотели выработать обращение к родителям. Сами захотели, а мы с Паатой и со всеми еще очень за этих садить родителей не допускали на заседание этого парламента. Дети долго обсуждали, потом 3 дня обсуждали вопрос, какие они хотят просьбы, видимость в отношении родителей, и что у них в конце концов получилось. И они подписали этот документ тоже. Обращение к родителям. Я думаю, что это каждый ваш ребенок обращается к вам. Дорогие и любимые родители, для нас очень важно, чтобы в нашей семье было много радости и успеха. Поэтому просим вас придерживаться наших следующих пожеланий. Старайтесь любить нас бескорыстно. Вообще то же самое, да, как будто перекликается. Мы им этого не показывали. Пожалуйста, поддерживайте, когда нам трудно. Защищайте, заботьтесь, помогайте, успокаивайте, проявляйте чуткость. Третье. Научите слушать и слышать нас. Для нас очень ценно, это уже четвертое, если вы будете делиться с нами вашими сокровенными переживаниями. Пятое. Нам очень важно видеть, что вы сами соблюдаете правила, которые вы предлагаете нам. Шестое. Позвольте нам иметь свободу выбора. Седьмое. Постарайтесь видеть в нас неповторимую личность и не сравнивать с другими. Восьмое. Пожалуйста, говорите нам правду, чтобы мы учились у вас честности. Девятое. Пожалуйста, покажите своим примером, как признавать свои ошибки и извиняться. Десятое. Будьте для нас друзьями и общайтесь с нами на равных. Одиннадцатое. Уделяйте нам как можно больше времени. Понимаете, вот дети, не зная гуманную педагогику, да, излагают свои мысли, потом они это шлифовали, каждое слово обговаривали, сперва императивно выдвигали свои карты, потом скажут, так нельзя говорить с родителями, заменили тон. Сплошная гуманная педагогика. Дети просто, мамы, папы наши, учителя наши, пожалуйста, будьте вот такими, а мы еще лучшими станем.
Но после того, как они завершили эту работу, кто-то маленький мальчик, очень такой маленький, но философ великий, ему всего 7 лет, а философия не 7-летнего мальчика, а уже взрослого очень. Он сказал, так нельзя. Не обращаясь к родителям, надо обратиться к самому себе тоже. Кто мы есть для наших родителей? И как мы должны быть? И вот они, этот парламент, выработал обращение к самому себе. Дети обращаются к самому себе. Первое. Почитать родителей таких, какие они есть. Уважать их и любить бескорыстно. То есть они согласны любить родителей гуманных и негуманных, авторитарных, так, властных или всепрощающих всех. Второе. Научиться просить совета и уметь принимать помощь. Третье. Не хранить обиду на родителей и самим стараться делать первые шаги навстречу. Самим стараться делать первые шаги навстречу. Четвертое. Проявлять заботу и чуткость, помогать и доставлять радость родителям. Пятое. Быть откровенными и правдивыми. Шестое. В случае конфликтов, конфликтной ситуации между родителями, помнить о том, что мы дети обоих родителей, и не принимать чью-либо сторону. Седьмое, последнее. Быть благодарными за все, что получаем от родителей. Помня, что все исходит от любви. Вот так и выработали наши дети, то есть парламентарии, просьбу в отношении родителей и обращение к самому себе. Я еще раз повторяю, я не знаю, откуда это, но дети уже рождаются гуманными. Они такие, не очень много правды, и не очень много, а у них просто нет лжи. А потом они откуда-то от кого-то это принимают. Нету злоби, но откуда-то от кого-то это принимают. Нету пакостных привычек, но от кого-то это принимают потом. Так? Они от рождения добрые. Говорится о том, что дети агрессивные, мы должны очень осторожно применять это понятие. Они не агрессивные, мы просто создали условия, где они вынуждены защитить себя. А нам это кажется агрессией со стороны детей. Дети приходят действительно другие. Не те, которых мы знали, скажем, в 70-х годах, 80-х, даже в начале 90-х годах. Дети 21 века, другое поколение, хорошие мои друзья, совсем другое, с другими устремлениями. Миссия их тоже, наверное, другая, особенная. Так же, как другая была миссия детей 60-х годов, 50-60-х годов, которых называли акселератами, и которые принесли нам компьютеры, принесли нам мобильники наши, которые чем мы сейчас кичимся, открыли нам интернет. Это дети, сделали дети акселераты. А мы пользуемся этим. И пользователи тех великих открытий, которые нам щедро принесли дети акселераты. Вот сейчас приходит новое поколение детей. Я иногда смотрю эту русскую передачу «Лучше всех». Это детская передача, для детей ведет известный там шоумен. Жалею, что эта передача превращается в шоу, но смотрю, потому что дети там, они не виновны в этом взрослых увлечениях. И там один мальчик был. Посмотрите вы в Ютубе, может быть, чтобы удостовериться мои слова. Мальчик Тимофей Цой. И Галкин, который ведет мальчик к какому-то аппарату, чтобы он там нажал на кнопку, на экране откроется флаг, а он должен тут же сказать, что этот флаг, какая столица, страна и тому подобное. Назвать все это. А мальчику ведь 6 лет, маленький он. И когда ведущий ведет его к этому аппарату, одновременно спрашивает, у тебя что?
своя система запоминания есть. И вот сейчас послушайте, что он ответит. Но вот мы не хотим дальше идти, дальше вот от этого ответа. Мальчик сказал, нет, я сам хотел такой родиться. Бог ведущий спросит, мальчик, когда ты этого хотел такой родиться? Наверное, до рождения, что ли, потому что когда уже родился, тогда захотеть то же самое уже было поздно. Но этот вопрос не задали. Друзья мои, задавайте иногда вашим детям эти вопросы. Детям, которые у вас есть в семье, и маме, и папе тоже так, дедушке, бабушке. Задавайте такие вопросы детей. А ты с чем родился? Откуда пришел? Что там ты нам принес? Дети до 6 лет, не возраста, вам об этом скажут. Многие скажут. Прислушиваюсь, пожалуйста, к мудростям ваших детей. Они выходят с этими первобытными какими-то знаниями. Они, правда, очень богаты чем-то. И все это богатство, которое несет новое поколение детей, не умещается в нашей педагогике. Наша педагогика узкая, даже гуманная педагогика не выдерживает этих детей, не говоря уже об авторитарной, обычной педагогике. Так? Пожалуйста. Смотрите в свои глаза, и, может быть, от них мы тоже повзрослеем, мы, может быть, более дети, чем наши дети. Так, нас не хватает чистота, не хватает правдивости, сердечности, безусловной любви не хватает. К этому призывают дети. Будьте такими, вернитесь к первым истокам. Вот мы первоистоки для вас. Кто дети для нас? Дети. Камни преткновения для семьи, камни преткновения нашей человечности, так, нашего терпения, нашей мудрости. Не мудрые люди. Вот приходит ребенок к вам в семье, приходит он в класс, садится за партою. У вас есть мудрость? Нету? Тогда учитесь у ребенка, он вам поможет. Лучше учитель, конечно, радуется тому ребенку, который, как сейчас говорят, говорим, туголум, умственно вот такой, отсталый, или не случится, гиперактивный, как это пугает учителей, это понятие, дети гиперактивные. А мы должны радоваться гиперактивности. Ибо дети говорят нам со своей гиперактивностью, а учитель, расширись, пожалуйста, можно быть творческим, бери меня таким, дай мне твою педагогику новую. Я не могу угомониться. Вот я такой. Дай мне тоже неугомонную такую педагогику. Я буду другим. А мы идем. С чем? Идем с предметом в руках. Скажем, садитесь, слушайте внимательно. Некий учитель откроет учебники, и с учебниками будет там им диктовать задачи. Кого-то поставить по доске, ты пиши, а вы записывайте. Но. Учитель идет к нынешним детям с предметом в руках. Что станет с этим учеником, учениками? Да? И в России, и в Украине до сих пор помнят педагогику сотрудничества. Так? И где-то говорят, что мы вот по педагогике сотрудничаем, трудимся. Это хорошая педагогика. И украинские, и российские, да, не только такие учебники, отразили понятие сотрудничества в учебниках педагогики. Так? Но ведь те, которые якобы знают педагогику сотрудничества, упустили основу этой педагогики. Там же вещи вот такие, понимаете? Обычно учителя гордятся своими сильными учениками. Мы же гордимся, сказано в педагогике сотрудничества, слабыми, которых сделали сильными. У вас сколько пальцев? Пересчитайте, пожалуйста. Скольких слабых вы сделали, не то, что из двоечников вытащили, нет, сделали сильными, талантливыми сделали. Вот там и становится учитель мастером своего дела. Этот ребенок специально пришел к вам, чтобы испытать ваше искусство, точить свое педагогическое мастерство,
свой талант начать. Да? Вот это первая мудрость педагогики сотрудничества. И вторая мудрость. Обычно учителя идут к детям с предметом в руках. Мы же идем вместе с детьми к предмету. Чувствуете разницу? Идти с ребенком с предметом в руках, это значит встаньте, садитесь, слушайте внимательно, записывайте. Не приходите без этого, домашнее задание, маму приведи, отца приведи. Вот это и есть. Идти к детям с предметом в руках. А если с детьми вместе идти к предмету, это уже значит творчество, поиск, восхождение. Это значит устремленность, духовная общность. О чем мечта Сухавлинский? Духовная общность. Общность, хорошие мои друзья. Пожалуйста, переоцените ваши отношения к детям. У вас сложилось с вашими детьми духовная общность. Сложилось это? Только не вообразите, что сложилось. Внимательно посмотрите, там, где есть духовная общность, а это складывается только на почве любви, взаимной любви, иначе нет. На почве терпения, иначе нет. На почве помощи, сострадания, пощады, иначе это не состоится, эта общность. А великий педагог нам говорит, без этой общности не будет воспитания. Воспитания просто не будет. Вот это духовная общность. Я думал еще о том, что мне еще вам сказать для того, чтобы это стало фундаментом для нашей не только профессиональной жизни или семейного воспитания, или школьного, для нашей жизни в целом. Так. Я был иногда в Калининграде, люблю этот город почему-то, и особенно, когда я там бываю, особенно с огромным почтением посещаю могилу Канта. Там и стоит огромная такая кирха, где приучилась и православная церковь там. И вот могила Канта. Так. А на могиле написано «В мире известная мудрость великого философа». «Меня восхищают две вещи», — говорил он, — «звездное небо надо мною, и нравственный закон во мне». Действительно стоит восхищение. Кто это создал, это мироздание, удивительно, смотришь на это звездное небо. Такой порядок, такая красота, изумительно все. Все, все на своем месте стоит. Все движется по законам мудрости, по каким-то глубоким законам. Так? Наш разум, может быть, этого не постигнет. Не знаю, во всяком случае, в этой эпохе. Так, даже Бехи, эти мудрейшие люди, вот, бьются на это, но не у порога этого, правда? Это сложная вещь. Вот же вещь, которую восхищает великого Канта. Но я не Кант. Я просто Вушетинский, Амонашвили, Шалва. Но тоже задумался, а есть что, что меня тоже могут восхитить? Тоже же вещи такие. И, знаете, не сам это, конечно, это мне помогли прекрасные источники. Я очень люблю и религиозные истоки, очень уважаю, и люблю христианские истоки, Библию, особенно Новый Завет. Уважаю очень Коран, там очень много мудрости. Буддийские джатаки я часто вот пристрастно читаю. Сейчас в последнее время ведическим текстом тоже пристрастился. Что бы делать? Там мудрости, педагогики. А где мудрость? Там чуется не надо. Не надо. Если даже тот, который, ну, как говорят иногда, это сатана несет мудрость, а эта мудрость поможет вам свет умножать, берите от него эту мудрость. Это мудрость, это золото, так? И это золото ни на что не поменяется. Ну вот, разные источники, мои размышления, и я нашел тоже две вещи, которые меня просто восхищают. Это первое, ничем я сейчас удивляться вас не буду, это первое, что я мыслю.
Я мыслящее существо. Мысль человеческая вообще. Вас не восхищает это? Что мы мыслящие люди, мыслим. Мы можем творить мысли, мы создатели мысли вообще. Да? Я мыслящее существо. Когда я это для себя познал, к сожалению, это поздно пришло ко мне, конечно, очень поздно, но мне жалко стало самого себя, но еще возгордился. Так? Я мыслящее существо.